Ще раз. 23-24. 10-9. Давай ще раз. На рафунок. Та що це таке? Було дуже багато повітряних тривог, ми постійно ходили в укриття, тому що не було абсолютно ніяких підручних засобів. Працювала там, де треба були руки, взагалі до медицини ніякого відношення не мала. Тризуб. Каже, зроби гарне лице. Ти думала, в мене не гарне. Як? Це питання життя і смерті, так. Вітаю глядачів «Дзеркало Медіа». Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми поспілкуємося з Вікторією Микитюк, лікарем-дерматологом-косметологом, чи дерматологиною-косметологиною. Не знаю, правильно ти відносишся до таких фемінітивів, Вікторія? Взагалі не розділяю по гендеру, тому для мене абсолютно нормально, якщо звертаються дерматолог-косметолог-лікар або дерматологиня-косметологиня. Як ти докотилася з косметолога до інструктора з Текмеду? Взагалі, мені здається, що коли почалося повномасштабне вторгнення, як і кожен громадян України, хотів бути залучений до якоїсь допомоги під час війни. Тому хто пішов воєнкомати, хто пішов волонтерити, я пішла волонтерити, попала у локомотив, волонтерський центр «Локомотив». Працювала там, де треба були руки, взагалі до медицини ніякого відношення не мала. Через декілька днів вирішила провести якийсь такий малесенький міні-курс по наданню домедичної допомоги для волонтерів, оскільки до повномасштабного вторгнення я проходила якісь там онлайн-навчання різні, бо мені ця тема була цікава по тактичній медицині. І я подумала, що класно би було розказати і передати ці знання волонтерам, тому що тоді було дуже багато повітряних тривог, ми постійно ходили в укриття. І було, так, мені здається, всім досить страшно, і ми всі переживали за себе, за своє здоров'я. Тривожно було, тому такі навчання були, мені здається, дуже актуальні на той момент, коли я почала їх проводити. Вони були абсолютно не згруповані і не мали якогось такої чіткої градації, там, як чіткого якогось такого циклу. Плану, так. І мені спочатку було досить важко пояснити так, щоб воно було коротко, чітко і ясно. Але через декілька разів, коли я провела навчання, вже було якось набагато ясніше, набагато чіткіше воно формулювалося в моїй голові, і я могла донести людям ту інформацію максимально стисло. Але було дуже важко, тому що не було абсолютно ніяких підручних засобів, на яких я могла би показати. Наприклад, то саме, як там накласти лікут чи турнікет, бо їх не було. У мене купити їх практично неможливо було, того що ні в інтернеті, ніде неможливо було знайти абсолютно ніяких турнікетів, джгутів, бандажів і взагалі якихось комплектуючих тактичної аптечки. Тобто я мала... це були підручні засоби? Так, на яких це були максимально підручні засоби. У мене був тільки бинт, еластичний бинт, звичайні ножниці, навіть тактичних ножниць на той і момент не було. Набір, та? Так. Якісь кусочки тканин, які використовували як турнікети. І отак були мої перші навчання. На рахунок фінансування, все спорядження, тактичні аптечки, ти турнікети, бандажі, манекен, це все ти придбала за власні кошти, так? На початку я купляла абсолютно все сама, було дуже важко щось знайти, тому що на всіх українських сайтах практично все було відразу розкуплено, замовлялося через AliExpress, Amazon, з Італії мені привозили ці турнікети і бандажі, звичайно ж це були не оригінали, це були підробки, але на чомусь треба було показувати і щоб люди пробували накладати то ці турнікети на власні кінцівки, для того, щоб зрозуміти, як це. Так. Те саме стосувалося і манекена, тому що спочатку я звернулася в медколедж, бо знала, що там проводять курси по домедичній допомозі. Я звернулася туди з надією, що мені дадуть
того манекена, щоб я могла хоча б показати декілька разів, як надавати серцево-легеневу реанімацію, як проводити серцево-легеневу реанімацію. І коли я звернулася, мене попросили, щоб я і там проводила навчання по домедичній допомозі. Десь протягом 2 місяців було дуже багато людей. Практично кожного дня ми проводили навчання в медичному коледжі. Після того мені дозволяли брати все, що я хочу, будь-які комплектуючі, і тактичні аптечки, і манекени, і все-все-все. Але, на жаль, той манекен вже був в такому плачевному стані, що мені довелося купити власний манекен, щоб я могла якісно навчити, правильно навчити. І так, я купляла на початку, купляла абсолютно все сама. Це все було на такому ентузіазмі твоєму. Ти хотіла навчити людей, хотіла зробити щось хороше, бути корисною в той час. А ще таке запитання до тебе. Ти кажеш, є оригінальні, неоригінальні турнікети. Як взагалі, що це, як зрозуміти взагалі, ну, який правильний турнікет? Ну, взагалі, оригінальні турнікети дуже легко відрізняти від підробок. По-перше, будемо звертати увагу на ціну. От самий популярний турнікет, американський CAT, Combat Application Tourniquet, він не може коштувати дешевше, ніж там умовно 1500-1600 гривень, так як підробки будуть коштувати по 300-500. Тому, але про це все я так само розказую на навчаннях, які можна використовувати турнікети, які варто уникати. І я пам'ятаю, коли ми ще проводили, коли ми волонтерили в локомотиві, на той період привозили дуже багато різних турнікетів, як саморобних, так і привозили за кордону дуже багато, і була маса підроблених оцих турнікетів і куча саморобних турнікетів, які люди самі відшивали і привозили. На жаль, якась частина тих турнікетів все-таки була розкомплектована по тактичних аптечках, відправлялася хлопцям, але за допомогою класних лікарів, і я в тому числі, ми перевіряли ці турнікети і старалися їх утилізувати, забрати, викинути, щоб вони просто не попали на фронт. Того, що ці турнікети абсолютно не допомагають. Тут правило не працює, краще щось або нічого. Бо того, що і питання життя. Це питання життя і смерті, так. Вікторія, я знаю, що ти також проводила навчання військовим, так? Так, це був добровольчий батальйон Трицов. Вони попросили мене, щоб я їм провела такий більш глибший курс по тактичній медицині, оскільки вони вже мали якусь базову підготовку по тактичній медицині, але хлопці планували, збиралися їхати на фронт, і вони хотіли мати більш такі глибші знання. І деякі хлопці стали парамедиками своїх підрозділів. Це дуже класно, дуже цінно, я думаю. І ще таке запитання, чи бувало такі випадки, коли до тебе телефонували хлопці от з нульових позицій, з передової, і в таких дуже екстремальних ситуаціях просили твоєї допомоги? Чи вони були так навчені, що от вони знали, що не мають надати ту першу допомогу, накласти той джгут і так далі? Ну, по-перше, мені здається, фізично неможливо перезвонити з фронту і запитати, що мені робити, але ні, абсолютно, це такого не може бути, того, що хлопці наскільки відпрацьовують свої навички, що вони доводяться до автоматизму. Тобто, як дістати турнікет, як його розкрити, як його накласти, це вони могли серед ночі прокинутися і це зробити просто ідеально. Вікторія, знаю, що від фонду «Притули» були створені центри готовності громадян, де ти також проводила навчання. Розкажи більш детально про те, як ви співпрацювали з цим фондом. Ну, дивись, напряму я не співпрацювала з фондом, оскільки це були організатори окремо, тому що ці центри готовності, вони були в різних містах. У нас, коли ми за це відповідали, зовсім окрема людина. Ці навчання провалися не тільки по тактичній медицині, там було і знайомство зі зброєю, і по міновибухових пристроях. Тобто я відповідала тільки за навчання по тактичній медицині. Умова була донатна, фонд «Притули».
і реєстрація на сайті, і тоді люди могли пройти і пройти навчання по різних темах, в тому числі і тактична медицина. Окей. Фонд «Притули», військові, волонтерський центр, ще... Медколедж. Я нічого не знала. Медколедж, так. Так. Які ще навчання ти проводила і де? Також я проводила навчання для різних підприємств, керівники яких просили мене, щоб я проводила навчання для їхніх співробітників. Насправді мене це дуже сильно тішило, оскільки це була якась така їхня свідомість, і тішило те, що люди хочуть отримувати такі знання. Бо я ще раз повторю, що це є на даний момент дуже актуально. Ці навчання, на які тебе запрошували, тобі ці навчання якось оплачували, чи це була сугубо твоя ініціатива навчити людей, ну, типу, якось діяти в таких складних, як діяти в таких складних ситуаціях? Ну, я всі свої навчання проводила на і провожу до сих пір на волонтерських засадах. Зараз дуже багато людей, хто донатить, хто волонтерить, хто далі робить камуфляжні оці маскуючі сітки, хто проводить навчання, так як роблю це я. І я собі зробила таку установу, що поки не закінчиться війна, поки ми не виграємо, я буду проводити ці навчання абсолютно безкоштовно. Тому і для всіх людей, хто б мене не попросив, я для всіх людей завжди відкрита і завжди готова допомогти і провести навчання, навчити завжди. Ти ще також розказувала, що проводила навчання для ООН та ДФТГ. Угу. Розкажи більш детально про вашу співпрацю і кому саме ти проводила ці навчання. Ну, ООН – це ж Організація Об'єднаних Націй. В нас ми співпрацювали з організацією, яка займалася питаннями внутрішньопереміщеними особами. Відповідно, проводила навчання для внутрішньопереміщених осіб, оскільки вони навіть по поверненню на деокуповані території будуть мати дуже великий ризик зіткнення з якимись вибуховими пристроями, і відповідно травматизація, можливо, набагато більше. І тому, мені здається, вони вирішили проводити власне для них отакі навчання по тактичній медицині, щоб знати, як правильно собі могти допомогти і допомогти своїм близьким рідним. Тому так, було декілька навчань від цієї організації. Що таке ДФТГ? Як воно розшифровується? ДФТГ – це добровольче формування територіальної громади. Я насправді дуже випадково туди потрапила, того, що мене так само, як і всі, просто попросили провести навчання і один, другий, третій раз, і так я підписала контракт з ДФТГ. Ну, воно, в принципі, не відноситься до якоїсь військової служби, але тому що це є добровольче формування. Але так, мене можна зустріти на вулицях, коли ми інколи в формі. Вікторія, оскільки ти маєш вищу медичну освіту, і, по суті, ти військовозобов'язана, якщо б прийшлося, чи прийняла би ти рішення піти на передову і допомагати нашим хлопцям в важких ситуаціях, тобто ну, стати парамедиком? Ну, це насправді дуже важке питання, і мені здається, що я, як кожен свідомий громадянин України, який несе якийсь оцей обов'язок так, перед державою, я думаю, що я б все-таки прийняла рішення і пішла би, так, тому що захищати свій дім, захищати свою країну на даний момент є основне. І важливо. І важливо, для кожного свідомого українця. Вікторія, мені було дуже цікаво поспілкуватись, так як і нашим глядачам почути, мабуть, і відкрити те, що в нас є таке, як тактична медицина і навчання по тактичній медицині. Дякую за щиру розмову, за те, що ти погодилася з нами зробити це інтерв'ю. І я би хотіла, щоб ти від себе побажала людям, які, можливо, збираються на фронт або ну, в тилу, що би ти їм побажала, що би ти їм, які би ти настанови їм дала. Ну, в першу чергу, не опускати рук, продовжувати донатити і вчитися. Вчитися тактичній медицині, вчитися тримати зброю в руках. Тому що війна продовжується,
І будемо надіятися, що ми сюди ворога не допустимо, але готовими повинні бути всі. Надіємося на швидку нашу перемогу. Давайте будемо свідомими, дійсно пам'ятаємо про те, що нашим хлопцям потрібна допомога, тому донайте, будьте свідомими, слухайте українське і все буде Україна. Дякуємо.